час засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад при главі держави у межах національної програми «Велике будівництво» та за ініціативи Офісу президента анонсували створення 30 унікальних урбан-парків. Цьогоріч ініціативу втілюватимуть по всій Україні. Така локація буде і в Ужгороді. Орієнтоване відкриття її заплановано на липень 2022 року, повідомив Віктор Микита, голова Закарпатської ОДА. Урбан-парк – це новий формат публічного простору для активного життя і дозвілля. Це буде унікальний осередок, який дозволить залучити до занять спортом дітей та підлітків. Тут проходитимуть фестивалі, різноманітні змагання, майстер-класи. Все це сприятиме популяризації активного способу життя та створенню креативного контенту. Також тут облаштують дитячий урбан-парк із сучасною зоною, де буде безпечно займатися спортивними активностями, зазначив очільник краю.